погоду відразу з приємної новини. Метеорологи передбачають ще одне бабине літо у листопаді. Але за даними фахівців, дощі в Україні почнуться в останні дні жовтня і протримаються до 4 листопада. Вже 31 жовтня похолодання пошириться по всій країні. Циклон принесе подекуди навіть мокрий сніг, говорять у гідрометцентрі. Невеликі дощі також будуть 2 і 3 листопада, які принесуть атмосферні фронти і циклон. У ці дні температурний фон трохи знизиться, але буде близький до кліматичної норми. Тобто максимальні температури будуть в межах плюс 8-12 градусів тепла, а мінімальна температура до 5 листопада – 3-8 тепла. Морозів не буде. Щодо погоди у вихідні, то за прогнозами синоптиків у Харкові, як і по всій Україні, слід очікувати дощів і туману. 31 жовтня буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий, вдень помірний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень плюс 9-14. 1 листопада теж часом очікується дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4-9 градусів тепла, вдень 9-14 градусів тепла. За словами синоптиків, хоча початок останнього місяця осені і буде дощовим, але приблизно до середини листопада прийде тепло. Ще одне бабине літо. Яна Біляєва, Євген Клочком, Харківські звісті.